Ми починаємо працювати по посадці з висотки з кулемета. Коли кулемет працює, всі лежать, всі. Страшно просто. Якраз на нашому напрямку там стоїть 6 полків Російської Федерації. Прийняв, давай, вогонь, вогонь. Я одразу зрозумів, що я приїхав туди, куди я хотів. Фух, ну все, ще один день. Вихід все. Таке, оце недавно прилетіла снарядина. Добре, що дерева трошки спасають, а так. Але посадка все рідше і рідше, так? Так, вже не дерева столітні, як скажемо, а молоді пагони пускаються. САУ працює, тут недалеко воно стоїть. Ну і вони ж як роблять, вони між хатами ставлять, а ми не можемо, бо там не знаємо, чи є там цивільні, чи немає. І 120-й виїжджає. Ну, в основному працюють на 9 годину. Треба головне слухати. Коли слухаєш, то знаєш. Поки не долітає. Браунінг сила, москаля скосилася. Які осколочки прилітають. Це осколки? Так. Да. Це може бути навіть 120-й. То да. Ну це танк працює, бо виход і приход зразу. Знаходиться наш противник. Їхній спостережний пункт, отсюди його видно. Стояла машина, її трошки було покоцало, стояла дуже довго, а видно у орків була ротація і побачили машину, то почали обстрілювати. Ну, остався такий пікапчик Смарт, навіть не пікапчик, а кабріолет Смарт. Це у нас туалет, у нас майже у кожного бліндажа свій туалет. Копали, прикрили. Хто хоче з другого бліндажа прийти, оплачує. Обілечуємо. О, земля як содрогає. Ми все накопали буквально, ну, мабуть, за місяця 4 ці траншеї, окопи. Зранку, поки сонечко нас прикриває, то ми копали. Ну, бувало, що помічали нас та обстрілювали, ховали. Це копалося вручну? Так. Да. Лопата, кірпа. Оп! От так оце і виглядає. Це кулемет МГ-42. Натовські там всі вже патрони йдуть до нього. Модифікований, так сказати, до натовських стандартів. Стріляє відмінно, чітко, якщо цілитись правильно і розуміти, що це зброя така, яка може подавляти навіть там, ворога, навіть там в кількості там, ну, до відділення, наприклад, навіть до, там, якщо чітко все робити, то не буде ніяких проблем. Ну, тому що проти кулемета тільки може робити або арта, там, або снайпер, або такий же кулемет, такий же там кулеметник, який працює. Отак, працюємо, коли треба. Ну, по потребі або командира, або коли бачиш, самі знаєте кого. Зброя, так, якщо, чесно кажучи, з нею довго не походиш, тому що важка. І ну, більше так, для оборони так, вона дуже класна. Коли кулемет працює, всі лежать, всі. Тому що дуже швидкість стрільби в нього дуже швидка, ну дуже просто там. Коли ти працюєш, він завжди насичений. Завжди страшно просто. Ну, як і всім страшно, ми ж всі люди. Чуєш, кулі літають, там, гілочки якісь там падають. Ну, ти також їм відповідь там насипаєш. Головне, ну, працювати там страшно, ну працюєш. І після цього, поки це все відпустить, оце адреналін, там,
ти розумієш, що там і ти мог, і тебе могли. Оце потім спочатку страшно, а потім так вже там, коли в бліндаж зайшов, там вже ну все попускає. Ти відчуваєш, що вже все, адреналін уходить і фух, ну все, ще один день і все. Наприклад, я можу там робити, ну там, навіть без станка, там, ну, там, до кілометра. Ну, це так, щоб було видно мені і прицільно, що я бачу, там, наприклад, там, ну, це до кілометра так вже, там, прям уже, все. Ну, от 800 метрів, це все. Я бачу ціль, я працюю і я бачу, що я там виконую свою там роботу, да і все. Ну, автомат то така, ну, дитяча іграшка. Напевно. Ну, як кулеметник кажу. Ну що, піх-піх, пах-пах, рожок кинув, знову піх-піх, пах-пах. Ну, то таке, ну, реально, то просто фішка така і все. Воно вся зброя, вся вбиває, дуже страшно. Зброя це дуже погано. Я нікому не рекомендую брати такі штуки собі, там, візьму собі там на пам'ять. Ні. Все, що було на війні, повинно залишитись на війні. Додому ти приїжджаєш, по-перше, іншою людиною, по-друге, там він просто не потрібен. Все, мирний час буде, все. Далі насолоджуйся життям, посміхайся своїм дітям, насолоджуйся, що в тебе все добре, всі здорові, всі живі. Це саме головне. Я, якщо чесно, тільки місяць тому почав розмовляти українською мовою. Був там одна ситуація, коли мого друга поранили в Авдіївці. Я, якби знак пошани до нього, почав розмовляти українською мовою, так як я сам з Києва. А ви знаєте, що в Києві там дуже мало хто розмовляє українською, тому що там всі дуже круті хлопці. Ну, але я вирішив, що треба розмовляти українською і перейшов просто на українську, да і все. Отак. Чому ви вирішили перестати бути крутим? Чому? Я ще крутіший став. Як це перестав? Це ж ще круто. По-перше, я підтримую це. По-друге, я ж не просто так тут знаходжусь. Якщо я вже тут, то треба якось ще більше казати, що ми вільні люди. І ми відстоїмо свою позицію завжди і до кінця. Ну, якби до перемоги, що по-іншому ніяк. Зараз там вчусь, я навіть хлопцям кажу, які там зі мною ходять, типа, що якщо я там щось там, ну, суржик або там забуваю слово, як там, наприклад, там є слово там російською пам'ятаю, але не пам'ятаю, як його сказати на українською, як хлопці, а як буде? А вони там, ну, так, я, дякую. І там кажу хлопцям, типу, ви мені підказуєте інколи, тому що не завжди, типу, так, виходить розмовляти. Сам пішов, сам знав, куди йду. Треба. Як кажуть, хто, якщо не ми, да? От і все. Ну, така от історія. Так. По стандарту піднімаємося приблизно серединою поля, зразу на низькій висоті, щоб нас пізніше побачили. Стандартний ранковий обліт, подивитися, що змінилося на ранок, чи щось нового додалося біля кацапських позицій. Так як я виконую функцію очей фактично суто для цього взводу, іноді вже в крайніх випадках, коли в батальйоні не вистачає крил, тобто десь на декількох напрямках ведуться дії, тоді можуть мене ще залучити до коригування по цілях. Видно, кацап мене замітив трохи. Визирнув, подивився, втік. Так, перевіряємо, чи їхні постові на місцях, чи вони не наскладали якихось ящиків з озброєнням, де вони свої припаси вигружають. Так, періодично видно їхню машину, як проводить у них ротації. Тобто відомо, звідки вони під'їжджають, як під'їжджають. Періодично бачимо танчик, який нас кошмарить. Він досить здалека стріляє. Ми його, в принципі, просто не маємо чим достати. Він під'їжджає, 5-6 пострілів робить і зразу тікає. Особої часу немає по ньому, щоб з крупнішим навестися. Тому і ви бачили по окопах там наслідки його роботи. 2-3 рази на день ми фіксуємо над своєю позицією дрона. За останні 2 тижні 2 дрона збили їхніх. А ваші які втрати, так би мовити? Я особисто ще ні одного не втратив. Надіюся не розпочинати рахунок.
життя завжди дорожче за кусок заліза. Я помічник гранатометчика. Час від часу роблю пару пострілів з РПГ. Також за мною є закріплений маленький штурмовий міномет. Тобто я собі в цьому задоволенні не відказую. Вже на відстані 400 метрів у нас знаходиться противник, який там спостережний їхній пост. У нас постійно, якщо не кожного дня, то через день це однозначно, що у нас постійно з ними перестрілки тривають. І також там, понятно, і техніка їхня виїжджає, і з саушками по нас працюють. Ну, ми теж не стоїмо в стороні, теж даємо про себе знати, що ми тут є, і теж їм з усього, що наявного озброєння, теж добре їм так насипаємо. От зараз ведеться пряма трансляція прямо з дрона. І тобто я як командир взводу, я от можу тут безпосередньо, бачачи всю обстановку, можу коригувати вогонь, тобто всіх своїх вогневих засобів, управляти боєм, тобто от картинка в реальному часі, і здійснювати коригування вогню, тобто будь-якого вогневого свого засобу. Спешка, це тут стоять. Це якраз на нашому напрямку, там стоїть 6 полків Російської Федерації. Конкретно кадрові російські військові. Так, кадрові, і ще є полк ДНР, там один, який, вони, правда, також воюють з 2014 року. Тобто опит теж мають. Коли от вони підходили групами, ми просто їх відбивали назад, і противник відходив. Хлопці взагалі в мене, я завжди і їм кажу, що вони в мене самі кращі, тому що це якраз початок мобілізації, да, тобто всі добровольці прийшли, не то що хтось там когось забрали, да, тобто... На тебе сили 15-20 коротких, як прийом. Прийняв плюс. Тобто, що прийшли хлопці самостійно, добровільно, і всі готові і виконують бойові завдання на відмінно. З людьми мені взагалі дуже повезло. Ми півроку навчання проходили, тобто кожного дня в нас були тренування, якісь вишкіл. Да, ми тут накопали, тому коли хочеться жити, воно якось і тяжко було, бо вже і морози були, ми вже тут окопувались, тобто, а самі знаєте, який тут ґрунт, тут у нас скільки там лопати ламалися, там кірки ламались, тобто це дуже тяжко було, але хлопці копали, і от самі бачите, що в результаті вийшло. У вас 3 карандаша, Хлопці до цього жили, бачите, нори по бокам. Ми приїхали, поробили бліндажі і там кроваті збили з досок. У нас, ви бачили, в цьому даже Євгеній Вікторович кухню зробив. Якось стараємося цей бит наладити. І я розумію, що є такі частини, які воюють, і вони можуть за день 2 рази відходити, 2 рази наступати. Їм приходиться спати в окопах. У нас поки така ситуація, ми наладили бит і двіжуємо. І опять же ж, досками забезпечили, брьонами, гвоздями, клійонкою. Коротше, все, що треба було, все дали, від нас тільки требувалося вирити і зробити. А як говорять на війні, чим глибше зарийся, тим довше живеш. Противник у нас знаходиться от на 12 годину противник, на 9 годину, тобто отак у нас противник знаходиться, і там, тобто оце вокруг нас повністю противник стоїть. Оце, що працювали, оце працювали наші, от десь там біля... О, начало посадочки. А оце зараз працює десь чи 120-й, чи Саушка, зараз по сусідніх позиціях. Это американский МК-19, автоматичний гранатомет. В принципі, такий як АГС-17. Тільки 40-й калібр. Да, тільки 40-й калібр. Коротше, дуже добре з ним працювати. Да, це фугасно-осколочні, да? Да. А є акумулятивно-осколочні. Бронебойні. Бояться вони цієї зброї. Да. Да, вони стараються свалити по бистрячку, якщо тільки чують, що наш МК працює.
зразка, він от працює, він максимально працює там на 1700 метрів. Тобто, а хлопці от з МК можуть діставати от на 2200, вони можуть спокійно працювати на 2200. Тобто були випадки, що от коли по нас от працювали з АГС, вони свого, да, вони до нас просто не діставали просто по дальності, а ми їм просто якраз по їхньому АГСу дуже добре от хлопці діставали і насипали їм. Тобто там, ну так, потужно. А в них 30-й, то... Не дістають своїм, а ми Да. Вогонь. Фенікс, спостерігай, пішло. Ще коротенько. Фенікс, я Аркад, прийом. Давай, пів короба туди. На предохранитель. Відпрацювали. Прийом. Вверх, один короб, вогонь. Астероїд, давай ще по тих настройках, ще один вогонь. Астероїд, я кажу, астероїд, я наступив. Астероїд, ті ж настройки, ще 2 і укриття. Доповідь, коли будеш готовий, будемо працювати в парі з кулеметом. Плюс. Комета, я Аркас, прийом. Комета на прийомі. Зараз по моїй команді відпрацюєш, дасиш затяжну очередь, як прийняв прийом. Ще раз, робота не пройшла. Зараз будемо працювати з астронавтом. По моїй команді відкриєш вогонь з кулемета, як прийняв прийом. Плюс прийняв. Аркас. Антиград готовий, як прийняв прийом. Прийняв, давай, вогонь. Аркас, я астронавт, тобою готовий. Прийняв плюс, чекай. Француз, вогонь. Астронавт, комета. Вогонь. Астронавт, коротеньку, пристрілочну прийом. Пошло. Комета, спостерігай. Астронавт, коротеньку, вогонь. Комета, спостерігай, прийом. Пішло. Вправо 50. Астронавт, вправо візьми 50 і ще коротеньку вогонь. Комета, вогонь. Комета, дай коригування, прийом. Давай ще вправо 80. Астронавт, вправо 80 візьми, прийом. Плюс. Астронавт готовий. Вогонь. Комета, вогонь.
одна маленька. Астронавт, давай ще чуть-чуть таку затяжну вогонь. Плюс. Астронавт, в укриття, як прийняв прийом. Плюс. Комета, я Аркас, що за дим, прийом. Що там відбулося? Ну, Сюди, я шершень, прийом. піде відкрили по нас вогонь. Шершень, я сюди, на прийом. Стрільнули зі стрілецької зброї, зав'язався стрілецький бій, і ми відпрацювали з нього з сапога, з МК-19, з РПГ, з кулемета, з Браунінга, тобто, щоб придавити їх і нанести їм ураження. Ось так зазвичай це відбувається. Так, Вони зазвичай знахабніли. так. Вони от тільки відкривають в нашу сторону, і ми починаємо їм показувати, хто тут головний. Так, напрямок у нас Вугледар. Обстановка напряжена тут, але справляємося. Справляємося і ми робимо вилазки. Ми не сидимо в окопчиках, ми з них вилазимо, ми підходимо до них ближче, вибираємо висоту, беремо їх під перехрестий вогонь. Тобто толково все розробляється до цього штабом. Вони нам дають наказ, вже дають план, який є з дій. Ми особисто вже займаємося особовим складом, їх настраюємо. Крайній вихід, де ми задіяли 15 чоловік, і на висоті працювало з них 10, лівіше працювало 3, і 2 працювало ще лівіше, вже напроти їхньої посадки. Тобто, виходить, видвигаються спочатку снайпера з стрілками, проводять розвідку, займають позиції на висоті, потім підтягуємося на висоту ми з гранатометником, з помічником, з кулеметником, з помічником, ну і стрілки з ГПшками. Ми починаємо працювати по посадці з висотки з кулемета, тільки починає працювати кулемет, зразу починає працювати гранатомет, ГПшки, друга тройка, що лівіше, теж починає зразу працювати і прокашувати цю посадку і закидувати туди гранати. Є такі олівці осколочні, вони летять там до 700 метрів і розльот у них там більше 100 метрів осколків. Ми відпрацювали. Тройка і ми, що на висотці десятка, починаємо откат по команді. Тобто, коли ми йдемо туди, ми йдемо тихенько, займаємо позиції, починаємо працювати. З першим пострілом все починається озвучуватися дуже голосно. Ми відпрацювали, пішов откат, пішов гранатометник, пішов помічник, пішов кулеметник, помічник. Потім відходимо ми зі снайперами, стрілками, друг друга прикриваючи. Організований відхід на позиції. Ми відходимо, останні відходять кулеметник з помічником, їх вже прикривають з позиції снайпера. Відпрацювали, оставили спостережних на СПшки, а самі вже в бліндажах сидимо і радіємо. Такі емоції хороші, тому що ми стоїмо як-не-як на захисті своєї батьківщини. І особисто я сюди прийшов, щоб захистити своїх дітей від нечисті, яка на нас пішла 24 лютого. Воно це все відбувається дуже швидко, тобі кажеться, що довго. Немає інформації. Я чув багато, що не дають інформації, немає розвідки, немає того, немає того. Я не знаю, як в інших, за інших говорити не буду. Мені кожного вечора дають інформацію. Я як офіцер, я знаю, що я її отримую, Аркас її отримує, і, наш командир її дає, відповідно, йому її дають. Інформація у нас є, планування проводиться, планування нам дають. Ми виходимо, відпрацьовуємо. І якщо командування так вирішило, ми працюємо, тому що ми йому довіряємо. У тебе нема там сумнівів, що вони продумані, що вони правильні. Такого немає. Тебе підтримують, тебе інформують.
працюють, у нас приїжджають психологи, працюють, лікарі працюють. Нема такого, щоб людей обділяли увагою. І якщо солдату щось треба, там солдату, офіцеру, він може звернутися, йому завжди допоможуть. Не вислухають там, він скаже, да, там і все. Ні. Йому завжди допоможуть, і чого б це не касалося. В нас хлопці красавці. По-перше, що вже всі, хто сюди прийшли, вони сміливі, класні пацани, яким не безразлічно наше подальше життя і нашої країни. Вони вже молодці, тут питань нема. А по тому, як працюємо, всі разом виходять, нема такого, що хтось десь там в нього щось болить, чи він боїться, чи він непрофесійно виконує команди. Тобто перед цим, як вийти, я їх інструктую, я їм все довожу. Ми виходимо, відпрацьовуємо, прийшли, у нас завжди є розбор польотів, як говорять. Ми розібрали, буває, десь щось там не вийшло, ми його наступного разу устранили і все, чітко. Ми дійшли до того, що ми працюємо, в мене зауважень до хлопців нема, і мені подобається більше, що, як Каркас говорив, що коли ти зробив роботу і відходиш, керівництво довольне, воно може навіть в рацію там сказати, що хлопці молодці, гарно відпрацювали. Це такий заряд просто капець. Коли шукав частину, я шукав частину обов'язково, яка на передовій воює. І мені на акліматизацію багато часу не треба, тому що я працював з людьми, які набагато проти, набагато опасніші, чим тут сидять в окопчиках. Я не хочу їх там обзивати, ми на них говоримо вони такі і є. Ми заїхали, і перше, куди я заїхав, це в штаб. Там познайомився з начальником штабу і з замкомбата по виходній роботі. І такий був прийом теплий. Я приїхав, я одразу зрозумів, що я приїхав туди, куди я хотів. Далі познайомилися з комбатом, познайомилися з командиром роти, і воно чим далі, тим ця атмосфера, прийом такий сімейний, дружній, що тобі хочеться, як там кажуть, рвати і вітати. Я готовий спати в окопі, я готовий спати в бліндажі, я можу спати в квартирі, на вулиці, мені все одно, тому що в мене є мета. У мене є 2 дітей, дружина, мама і бабуся вдома, за яких я тут. Все. Після того горя, що вони нам наробили, ставлення однозначне. Це ворог. І я як говорив, що вони піддаються, вони ними будуть ще років 100, це мінімум. Я не знаю, може навіть і більше вони будуть, чим 100 років. Війна може закінчитися, коли ворог капітулює, коли він виплатить репарації, і все пройде до того, що люди, які принесли нам скільки горя нашій країні, вони поїдуть в ГАУ, вони отримують сроки. От коли буде за це наказання і возміщення ущерба, і то це, насправді, це нічого по порівнянні з тим, скільки загинуло дітей і взагалі скільки людей загинуло. У мене є перечуття таке, що ми скоро підемо. І якби ми до цього готуємося. Ми до цього готуємося. Ми готові. Я вам скажу, у нас більше, у нас нема варіантів. У нас варіантів нема з 24 лютого, якщо не углублятися там до 2014 року. У нас варіантів нема, тільки почався обстріл. Ми з друзями говорили, що варіант у нас один – вибить ворога. Є варіант вибити їх, вибити нас. У нас варіант один – вибити їх. Більших других варіантів ми не розглядаємо.